Середня ціна найпопулярніших продуктових товарів за останній рік помітно зросла, говорять сумчани. Підтверджують це і в Державній службі статистики. Олія в середньому подорожчала майже вполовину. На 24% зросла вартість гречки. Цукор зріс у ціні на третину. Підвищуються на всі ціни, ціни на всі продукти. Гречка стала дорожча, хліб дорожчає, відчувається здорожчання хлібобуличних продуктів. Ну, а так, м'ясо. Були свята, здорожчало, зараз не ходили, не дивилися на їхні ціни. На сахар і на олію. Ну, що зробиш? Треба виживати. Олія, масло, молоко, сметана, все зросло. М'ясо покуди нема, ще так держиться на середині, яке було. Хліб дорожає і дуже дорожає хліб. Хлібобуличні вироби. Це печення, конфети, там взагалі ціни такі ж. 12 січня на засіданні Кабінету міністрів прийнята постанова, згідно якої в Україні запроваджується державне регулювання цін на так звану соціальну групу продуктів харчування. В уряді пояснили, це потрібно для забезпечення українського споживача доступними харчовими продуктами. Депутати Сумської обласної ради говорять, неодноразово спрямовували звернення до центральних органів влади стосовно заходів на стримування стрімкого зростання цін в Україні. Говорять, нарешті їх почули. Дійсно, за останні 2-3 роки ціни на основні продукти харчування виросли по багатьох позиціях більше, ніж в 2 рази. І тут важливо захистити оці людей, які мають низькі доходи від здорожчання продуктів. Команда опозиційної платформи «За життя» неодноразово на протязі 5 років зверталося до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів щодо відновлення державного регулювання цін на соціальну групу товарів. Мова йде про хліб, гречку, цукор, борошно, макаронні вироби, масло, соняшникову олію, молоко. Постанова передбачає, що на період дії карантину вартість торгівельної надбавки на ці товари не може перевищувати 10% від їх оптово-відпускної ціни. Україна – один з найбільших експортерів олії в світі, а у нас ціна більша, ніж в сусідніх європейських країнах. Ну, там доходи в 5-10 разів більше. Тому важливо підтримати людей і врешті-решт, хоч і запізніло, але уряд в січні цього року прийняв рішення відповідне і ввів надбавки торгівельні максимум 10% на певні соціальні групи продуктів харчування. Такий граничний розмір торгівельної надбавки, вважають урядовці, унеможливить маніпуляцію цінами на українському ринку. Ми вважаємо, що це невеличка перемога українського народу і команди опозиційної платформи «За життя» у цій боротьбі за соціальну справедливість в Україні. Ми і далі будемо продовжувати цю роботу і захищати людей. Ми вважаємо, що не під час тільки пандемії потрібно вводити це, а на постійній основі підтримати тих людей, які мають низькі доходи, і фактично дати їм можливість нормально харчуватися і вижити. Річ не стоїть, щоб вони там, як то кажуть, вольготно жили, а просто стоїть питання виживання. Аліна Рудакова і Володимир Сурков, АТВ.